приміщення є цікаве село, унікальне за своєю різдвяною традицією чоловічої коляди. Цей обряд називається мошу, воно перекладається скоріш як дух. Усе село чекає на цю подію. З'їжджаються всі додому, щоб відсвяткувати цю традицію. Це об'єднує село, виховує якісь родинні цінності. Це мій батько, до речі. Він колядував і в мене навчив. Навчимо ще наших дітей і внуків. Вони роблять це не для когось, вони роблять це для себе, для них це важливо. Це багатонаціональна громада. Тут є 7 сіл, з них одне болгарське, одне гагаузьке і 5 молдовських сіл. Нарнішнє є цікаве село, зветься Орлівка, стара назва Картал, унікальне за своєю різдвяною традицією чоловічої коляди. Цей обряд називається мошу. Його головні атрибути і головні персонажі – це 2 мошу. Хлопці, які вдягнені в такі маски, вони їх роблять такими страшними, тому що треба пугати злих духів. Вони святкують за старим стилем, православні, але святкують 25 грудня. Були навіть часи, коли не можна було проводити, а місцевий голова взяв на себе таку відповідальність і сказав, давайте будемо святкувати не 7-го, от як нам не дають можливості, а 25 грудня, як паралель, звісно, з Румунією проводилася тоді. І на сьогодні у нас 25 грудня вже Різдво, офіційно. Свято розпочинається з 24 грудня. Вони готуються до нього, репетирують, і старші хлопці передають молодшим, тому що колись, вже з пару років, вони стануть на їхнє місце. Це мачуки, це б'єм мачуки об землю і так. Как отпугиваем злых духов. Нужны крепкие ребята, чтобы могли завязать, чтобы проволоку натянуть хорошо, чтобы когда их не били, не разваливались. Когда мы встречаемся второй с половиной села, как бы не будет красиво, если та выйдет с 10 мачуками, и эта половина выйдет с одной мачукой или две. Как бы красивее, когда выходишь побольше. Обов'язково, коли вони збираються, роблять або маску, або ці мачуки, вони репетирують сам обряд. Мачуки вони роблять кожен рік, тому що вони приходять у негідність після обряду. Маску, ну, раз на декілька років, так вони її обновляють. Ми і старших спрашували, ніхто не пам'ятає, коли почалася ця традиція. Це маска для нашого праздника, для Рождества. І це маска мошу, головний виновник цього праздника. Це фасолі, це матеріал, це украшення, цвіточки. Обычные колокольчики, и это пояс, и одевается. Это как злой дух, и его поймали. И типа держат, чтобы утром показать людям. И вот его ведут два мальчика, и сзади еще как бы тоже парни, и типа охраняют его. Его ведут по всему селу и показывают. И они должны не упустить его, чтобы он не сбежал. У него есть вот эти колокольчики, и он злой, и его все держат.
для них дуже важливо, щоб це було динамічно, попадало в музику. Молдовани, вони взагалі дуже музичні, присутні музики, яких вони нанімають, до речі, вони їм платять. Вони все репетирують, щоб це виглядало гарно. Вони роблять це не для когось, вони роблять це для себе, для них це важливо. У цьому обряді беруть участь тільки хлопці. Колись Мошу, навіть це був уже одружений чоловік обов'язково, розказували місцеві жителі про те, що обирали якогось, може, не дуже заможну родину, де багато дітей було, тому що ці гроші, які збирав саме Мошу, він нікому не віддавав, тобто ніс до своєї родини. Інші гроші, які вони збирали, і все інше, що їм давали, вони порівну вже розділяли між собою. Ніхто здесь не ходить із-за денег, і не то, що собрали, всі ходять ради традиції, щоб не потерялось і щоб було далі. Нам навіть прадідушки так розказували. Так оно було. Так і буде продовжатися. Не знаю, скільки буде продовжатися, дай Бог, щоб продовжалось далі і далі. Вже 24-го числа вони збираються і починається саме цей обряд. Вони починають колядувати, обходити домівки. Усе село чекає на цю подію. Багато хто зараз працює і за кордоном, і вони з'їжджаються всі додому, накривають столи і чекають на прихід саме Мошу. Господарі повинні все приховати на подвір'ї, тому що ці армії, які приходять, вони можуть взяти все, що їм заманеться. Наступного дня вони так странно виглядають, тому що вони там у прищепках, ардій, це перець, білизна, якщо там миски якісь там на подвір'ї, вони можуть все це просто забрати з собою. Тому що вони не ходять, а бігають від дому додому, тому що це треба зробити дуже швидко, обійти кожен свою половину села. І якщо вони пропустять і не прийдуть до якоїсь хати, це для них недопустимо, вони всіх повинні обійти. І коли вони біжать, їх слишно, господарі чекають, виходять зустрічати. І коли лунають ті дзвони, коли він біжить, це звістка про те, що народився Ісус. А кто это? Это мой сосед. Раньше он ходил, когда был молодой. Был молодой, сильный, выносливый. Всю ночь ходил. 9 лет в Адыра. Да. 9 лет, да. 79-го. От начала до конца. И до 87-го. Сейчас постарел немножко. А что делать? Пенсионер. Что делать? Хороший сосед, хороший мужик. Раньше ходили только после армии. Вот имели право ходить только после армии. Эй, ну не фотографируй, ты же. Давай!
Церква на сьогодні не забороняє, але й не дуже привітно до цього ставиться. Церква вважає, що від християнства там взагалі нічого немає. Скоріше народне, скоріше календарно-обрядове. Це пішло від болгарських кукарів, тому що тут багато болгар-переселенців, які принесли свої традиції, свої обряди. І є у Румунії, поблизу саме наших міст, є теж обряд мошу. Мошу – це дух, незважаючи на його маску, добрий дух. Мені цікаво, бо нам Олександр вчора казав, що мошу – це злий дух, і всі інші його тримають, і що є ще два хлопці, які його можуть під руки тримати, коли він там не на горі. Да? Да. Цікаво. Цікаво. Багато версій. Ні, я думаю, що навпаки він несе добро. Кожен моша має свою армію. Це олицетворіння воїнів, захисників. Тим паче, що вони стучать, виганяють злих духів. Давні-давні фото, там немає форми, мені здається, там більш такі кожухи. Чому вони в цій формі? Тому що колись елементарно нічого було вдягнути, а форма, вона була присутня у кожному домі. І форма – це гарно, це хлопці, це і беруть участь у коляді хлопці, які вже відслужили. На сьогодні одна половина села вдягається в морську форму, інша половина – як десантники виглядають. Форма різна-різна. Прочитаєте колядку? Давай. Ні? Добре, давай. До утрей, урей, інча чес домбону, божа пону, є куда на лунь, ляв шісе чинстеску, шісе демуєску, дім батрин, урей! В цей час, в принципі, люди готуються до свята, тобто до завтрашнього. Готують там страви різні, зустрічають гостей, що приїжджають здалеку. В кожній родині по-різному, але одночасно ти приймаєш колядників. Село має чотири довгі вулиці, і на кожному кутку вони йдуть вверх. На півдні, потім вниз. Оце зараз зайшла чата мошви. Це мій однокласник Гріша. Він цієї ночі буде носити калячі. В принципі, завтра зранку ви побачите, що ця штука, вона буде вже повна калачами. Це їх дають в тих хатах, де мають дорослу дочку, незаміжну. Хлопці, які ходять, вони знають, що в цьому домі є дівчина, і вони просять у батьків калач. Якщо не дають, то можуть дівчину забрати. Бували тоді, що забирали? Я не знаю. Не бачив таких випадків, але якщо кажуть, то напевно є. Молодець!
А до вулиці! А ну, успокоїться! Алдоя Леони! Когда не дают калач, девушку забирать с дома. Девушку забирать с дома. Хлопчики в яйці, квіточки. Коли заходять в двір, то дівчина може проявляти симпатію до хлопця. І вона йому чіпляє квіточку на шапку. І, в принципі, на наступний ранок оцим можна мірятись. Тобто, у того хлопця, у кого більше квіточок, це як назбирати лайків. У кого більше лайків, то і крутіший. Так само, тут у кого більше квіточок, то і крутіший. Це жива традиція. Вона, і, звісно, і міняється, тому що вона з тих пір живе досі. Повинні вони проявляти якось інтерес до цього, а все міняється. В тому числі і наша спадщина. А якою мовою? Зараз, напевно, вже треба казати румунською, тому що сама Молдова каже, що у них румунська мова. Господарі вже з вечора накривають стіл, молдовські страви, бесарабські, це обов'язково. І голубці, вони мають назву сермалі тут, плецинти, холодець, це риба обов'язково, тому що тут багато риби. Те, що приготували з печі, от повинно бути на столі. Звісно, вино лицар, тому що це молдовани. Господарі самі роблять його. Я не знаю, як вони витримують до ранку, але витримують. І Мошу не п'є, тому що наступного дня у нього є відповідальна місія. Вони зараз зайшли у двір до ватажка старшої групи. І, тобто вони як зайшли і проколядували половину колядки і зараз святкують трошки. Ніхто не має знати, хто такий Мошу, крім оточення Мошу. За всю ніч, по суті, він не має знімати маску. Можливо, він зайшов в хату, зняв маску і потім виходить як звичайна людина. По суті, ми не маємо здогадатись, хто це. Завтра, коли буде це дійство в центрі села, коли вже буде ця боротьба, в принципі, я думаю, що він зніме маску і видно буде. Є ще різні типи колядок, вони коли заходять, можуть колядувати та побажати господареві. Так само вони можуть членам родини, дітям, наприклад. Коли у тебе син, то це буде одна колядка, якщо буде дівчина, то це інша колядка. Відрізняється, якщо це малі діти чи дорослі підлітки. Зазвичай в колядках завжди вказується ім'я. Так само є колядки для нещодавно одружених, є навіть для церковних осіб. Для господаря є кілька версій колядок, насправді. Оця найпоширеніша, типу її мають всі знати. Паралельно з цим всім обрядом з мошом по селу ходять ще групи колядників, які вони реально будуть колядувати, співати, якщо так можна сказати, повні тексти або не повні, хто як вивчить цих колядок. Цим групам колядникам, маленьких колядників, не треба зустрічатися на шляху мошу. І коли ми були маленькі, то нас навіть відлякало, що типу можуть і всі гроші забрати. Тобто можна взяти на за ноги, перетрусити і все, що впаде, це все буде мошу. Дунезеу,
там не мадярин кує луліво свинту можу, там не мадярин кує, там не лілий свинти лію мадярин кує, там не лі свинске, там не лілку, там на лую фія семе тощо, там не лі грязда, луй Христос, прой! Молодці. Це мій батько, до речі. Він колядував і з мене навчив. І думаю, що навчимо ще наших дітей і внуків. Обов'язково. Обов'язково. А в які роки ти ходив колядувати? Ходив з 77-й рік до 83-го року. Колядували повністю колядку. Не как сейчас, они как бы укорочены. Эти ребята знают колядку, потому что их родители научили. И я тоже иногда прикладываю руку, поэтому в школе, я работаю в школе, набирается группа, мы их как бы репетируем вот эти колядки. Потому что родители, мало родителей, кто сидят, когда они повторяют, когда они репетируют. Розкажу історію про те, як я починав колядувати. Ну, пам'ятаю той день, коли сильно просив мого батька, що він забрав зошту свого колеги. Справа в тому, що вони ходили разом і мали один зошит на двох. Я просив свого батька, щоб ми забрали той зошит і переписали, зробили мені зошит для колядок. Ми кілька років тому почали навіть оприлюднювати ці тексти. І опублікували, до речі, їх на Wikisource, повні тексти цих колядок, щоб вони були вільними, доступними для всіх бажаючих. Ну, вважаємо за потрібне, щоб це хоча б задокументувати. Тому що, якщо ми потеряємо ці колядки, то можна потеряти і язик, і все остальне. Хтось прощує, хтось доповнює, але ну, це завжди цікаво і в цьому різноманітті. Насправді, ну, це дуже круто, коли він є. Потім, коли вони вже оббіжали усі ці хати, вони збираються в центрі села, розпалюють вогнище, зустрічаються дві армії, зустрічаються два мушу, і відбувається такий танець, мушу. Коли проходить цей ритуальний танок, вони потім йдуть і до ранку далі обходять кожен свою половину села. Ранку вони от обігали все село, і наступного дня одні йдуть з одної сторони, інші з другої сторони, назустріч друг другу, стучать об землю, ну, виганяючи злих духів, і стучать перед мошу, перед цією армією. Вони задом. Для мене досі це загадка. Ми поки не докопалися, чому вони йдуть задом. Танцюють музики у одних, з іншої, з другої сторони. Кларнет і барабан в основному цей. Грають народну музику, молдовську народну музику. Сходяться у центрі села, і всі жителі місцеві вже знають, коли вони прийдуть, всі чекають, ось вони збираються заздалегідь. Люди дуже, знаєте, піднесені, такі настрій. І туристи з'їжджаються, туристичні групи, багато зйомочних груп з'їжджаються, село все з'їжджається додому, щоб побувати на цьому святі. Приїжджають з Молдови, з Румунії, щоб подивитися на це дійство.
Вони вже коли підходять до центру села, ну там умовно є така точка, де вони сходяться. Збирається і староста сільський, вони гостей запрошують. Коли вони збираються, теж оці дзвони, він так, знаєте, це і коли його підіймають, хлопці за ноги так тримають, і він такий дуже ровний, і коли у нього такий танець, він відхиляється назад, і при цьому стегнами робить рухи, і ну, цей дзвін, і оця палка у нього в руці, ця маска, це дуже епічно, як на мене виглядає. Це дуже сильною потрібно бути людиною, щоб таке робити. Тому вони там обирають такого міцного хлопця, щоб мав це робити. Тому що цей от йде такий процес, а потім починається двобій між цими двома мошу і хлопцями, які тримають його, тому що вони один на одного насуваються. І ці мошу зверху теж борються. І один дол повинен завалити іншого. У них є прихильники з однієї сторони, з іншої сторони. Оті, хто живе на однієї, живе з іншої сторони. Кожен вболіває за свою групу. І коли вони там перетягуються друг друга, вони роблять це декілька разів. Звісно, це і є і якийсь там постановочний в цьому моменті, тому що не можна зразу там раз і отримав перемогу, ну так буде не цікаво. Таким чином виясняється, хто переможець, його обдарували, і те, чим закінчується, вони йдуть і того ж дня готовлять страви національні, йдуть теж у якогось хлопця, зустрічаються, накривають стіл і вже видихають, і вони гуляють, теж вже Різдво, тому що вони виконали свою місію, яку повинні були зробити саме з 24 на 25, бо все село чекає на це. Я как смотрю, это одна традиция осталась в селе и сохранилась от предков, от дедушек. Мы хотим, чтобы это сохранилось. Это одно воспоминание о селе. Це об'єднує село. Ці люди з'їжджаються кожного року саме в це свято. Маленьких самих спитають, вони знають, хто це. Вони знають, з чим це пов'язано, вони знають, що пройде цей обряд, і це дуже добре для їхнього села. Вони дуже у це вірять. Вони так у це вірять, що рядом стоячи, рядом з ними, ти теж починаєш у це вірити. Це любов, це родина, це сім'я, це саме святе, що ми маємо. Це несе в собі образ у цього воїна, який є прикладом любові до своєї батьківщини, до своєї малої батьківщини. Вони проникаються цим обрядом. Ну як це не зберігати, не передавати і не допомагати їм, щоб це жило і щоб усі також пишалися тим, що ми маємо. Це дуже, дуже відповідально, щоб це зберігалося і існувало і надалі.